Домашній тиран – ці слова для жінки з Київщини не просто словосполучення, а страшна реальність. У селі Старі Петрівці чоловік систематично бив свою співмешканку. До нього не раз приїжджали правоохоронці. Зокрема, його притягали до адмінвідповідальності за хуліганство та непокору. На цей раз чоловік подзвонив сам до поліції, повідомив про аварію. Але, як з'ясувалось, це був хитрий план. Заявник таким чином силоміць намагався втримати свою співмешканку, яка мала намір втекти від його побоїв. Заявник на підпитку влаштував сварку зі своєю співмешканкою. Аби та не змогла поїхати від нього на автівці, чоловік придумав факт ДТП і викликав поліцію. До поліцейських вибігла жінка і почала просити захистити її. Правоохоронці посадили її у службову автівку, аби вона написала відповідну заяву. Поки бідолашна це робила, патрульні ледь стримували дебошера. Той лаявся, поводив себе зухвало, намагався пробратись у машину. Йому завадив один із поліцейських. В результаті отримав удар по голові. Я був на місці події. Ти що, ідіот? Залишайтесь, будь ласка, на місці події. Ти точно в цьому вірен? Залишайтесь, будь ласка. Словом, у поліцейського закрита травма голови та струс мозку. Дебошир отримав розпочати проти нього кримінальне провадження за напад на правоохоронця. Зокрема, відносно нього склали протокол за домашнє насильство. Нагадаємо, в Україні продовжується міжнародна кампанія «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Із 25 листопада і до 10 грудня включно. Громадські активісти, правозахисники, артисти і всі охочі люди долучатимуться до цієї акції, аби закликати суспільство не мовчати про свої проблеми, аби звернути увагу до такого питання, як насильство. Роблять це різними способами – флешмобами, коли користувачі соцмереж встановлюють фоторамки. Тим часом зірки привертають увагу, власне, своїми персоналіями, аби з них брали приклад. Ми йдемо по колу. Насильство з'явилось відколи. Не травити і не бити. Не штовхати, не ламати. Ми реагуємо знову, щоб подолати цю змову. Не погрожувати, не знущатись. Не залякувати, не насміхатись. Ми реагуємо далі, не для. Не для світу і не для моралі. Не зневажати, не контролювати. Не принижувати, не ображати. Відлік закінчиться і спитає суспільство. Вийдеш ти із кола насильства. Цьогоріч поліцейські отримали на 54% більше заяв про домашнє насильство, ніж минулого року. За останніми опитуваннями фонду ООН, кожен четвертий українець вважає, що фізичне насильство щодо жінок можна виправдати. 17% переконані, жінка повинна терпіти насильство, аби зберегти сім'ю. Фахівці ж запевняють і наполягають не терпіти і не мовчати, бо це проблема не окремої родини чи окремої жінки, дитини. Це загальна проблема, і з нею потрібно боротись. На сьогодні ми маємо більше 300 мобільних бригад патрульної поліції, які працюють на території України, які забезпечують захист громадян. Ми маємо більше 30 притулків і кризових кімнат, які відкриті на території України. Насправді це небагато в межах країни, і громадськість вимагає від влади більших кроків для протидії насильству. Адже не в кожному регіоні є мобільні бригади, безоплатна правова допомога жертвам насилля. Не завжди поліція приїжджає на виклик, не завжди у праві зробити щось із тираном. Накладає заборонний припис, але знущання все одно продовжуються. А буває, що люди навіть елементарно не знають, куди звертатись за допомогою.